Порядок денний прийнятий. Тепер переходимо до змін нашого регламенту. До 30 хвилин надається на виступи депутатів. Будь ласка, записалися в нас Зінько, Тарас Іванович, будь ласка. Шановні колеги депутати, шановні другобичани, шановні учасники бойових дій, ветерани, вояки АТО, я скажу спочатку як голова комісії декілька АТС, а потім я виступлю вже як голова фракції, як депутат. Найперше хочу нагадати міському голові про те, що було депутатське звернення депутата Балова, голови земельної комісії, щодо законності встановлення металевого гаражу на вулиці Княгині Ольги. Комісія розглянула дане питання, дала доручення інспектору з благоустрою, ми отримали відповідь про незаконність встановлення даного гаражу. Пройшов вже місяць, я хочу запитатися, вже розглянуто питання про демонтаж, чи ми будемо чекати так, як шлагбаумом? Друге питання. Про шлагбаум по тверду хліба я вам вже сказав. Я чекаю, і комісія чекає, і громадськість чекає на реакцію влади. Наступне. Звертаюся до депутатів. Я прошу повідомляти про хід виконання робіт з виконання доручень виборців на суму, яку ми затверджували по 160 тисяч на виборчий округ. Якщо десь роботи не виконуються, прошу повідомляти комісію, повідомляти департамент про те, щоб ми встигли до кінця року виконати всі роботи. А також прошу надавати пропозиції по підготовці до 2018 року з даного виду виконань доручень виборців. Ну, я не знаю, яку там суму передбачати, можемо там 200 тисяч, 300 тисяч на виборчий округ, але давайте готуйте пропозиції, щоб ми знову це не почали робити в лютому, в квітні, в травні, щоб ми до кінця року ці всі пропозиції розглянули. І останнє, що я хочу сказати як голова комісії, ви пригадуєте історію з підвалами, з входами в підвал в центральній частині міста, коли виконком надавав дозвіл на площу Ринок 15 під магазином Вишенька. Я навіть тоді записав відеозвернення, закликав депутатів, членів виконкому утриматися від таких дій. Думали, що все проскочить, все буде гаразд. Не виходить, так? На комісію звернулися мешканці даного будинку, і сьогодні тут є присутні вони, і я буду просити надати згоду на виступ Руслані Галишин, мешканці цього будинку, щоб вона озвучила суть проблеми, яка виникла. Тепер я буду говорити як голова фракції, громадянська позиція, про той тиск, який чиниться на депутатів нашої фракції. Не чути, так? Громадянська позиція перейшла в опозицію до міського голови Тараса Кучми не відразу і не просто так. Я вам нагадаю історію, коли міський голова на своєму виступі в Народному домі публічно образив дрогобичан, назвавши їх фашистами, ватниками, шльопками. Громадянська позиція перейшла в опозицію тоді, коли ми побачили, що застосовується в міській раді адмінресурс, коли ми побачили, що діє цензура. І я хочу вам сказати, що сьогодні ні на йоту не шкодую, що я особисто і фракція перейшли в опозицію до міського голови. Тому що подальший розвиток подій це тільки підтверджує. Я зараз буду звертатися до ветеранів, учасників АТО. Не просто мені, бо буду говорити деякі неприємні речі. Але як лейтмотив
занотуйте собі і перевірите мої слова. Учасник АТО з правого сектору Ярослав Білас. В себе на Фейсбуку. Запишіть, прочитайте. Там великий текст, я вам зацитую тільки одне речення з нього. Етап дискредитації Майдану АТОшних людей завершено. Тобто це учасник АТО, Дробичанин, пише про те, що етап дискредитації майданівців і учасників АТО завершено. Він розписує тут, що це відбувається і як це відбувається. А тепер я вам розповім. Багато хто з вас цього не знає. Я дуже поважаю учасників АТО. У цьому блокноті, отець Смуканич сьогодні згадав, у цьому блокноті є і прізвище Андрія Поясника, чия дружина Мар'яна потребувала фінансової допомоги. Тут багато хто є. І мені дуже соромно, мені боляче, що вас влада прогнивша використовує як штихи. Мені попав до рук один папір, і я це озвучував на регламентній комісії в присутності депутатів, де міський голова визнав, що це написано його рукою, взути ОПО-блок. ОПО-блоком він називає громадянську позицію, щоб ви це знали. Тобто він дає директиву учасникам АТО взути громадянську позицію. То що це є? Пане Андрію, я вам покажу папір і нехай підтвердить регламентна комісія, чи не озвучувалося це. Балог має копію цього документа, ми вам покажемо. На регламентній комісії, будь ласка, є голова регламентної комісії, і було сказано, що це є, як. І я хочу сказати одну річ. Зараз маніпулюють дуже тонко. ОПО-блок, юзути ОПО-блок, це було після Фейсбуку, коли я прочитав про Бойка і коли дивилися засіб. Це до того не має значення зовсім. Я свої випадки написав, я ще раз сказав. Даний документ був написаний на копії положення про земельну комісію. І це ще раз вам говорю. Це було написано перед сесією міської ради, коли учасники АТО окремі дозволили собі принижувати гідність людей. Мені сумно про це говорити, але я буду це говорити. Шановні учасники АТО, ласкава пані, я перепрошую, дозвольте учасники АТО, я вам продовжу говорити. Я би хотів вас бачити союзниками, як і багато сотні майданівців інших, як багато депутатів. Але я вас хочу бачити союзниками, не тільки коли йдеться про земельні питання. Я хочу вас бачити союзниками, коли ми з Оленою Жуковською їдемо на Фабричну вулицю, де кадить асфальтний завод. Ми рік говоримо міському голові, забруднюється екологія, українці забруднюються, вмирають. Я хочу вас бачити поряд з нами тоді. Шановні колеги, ще раз вам говорю, я на цій трибуні кожного разу виступаю. І я думаю, якщо вас ця інформація цікавить, ви повідомте нас, що ми хочемо з вами стати в один ряд. Але не тільки по земельних питаннях. Наступне. Коли йде питання руйнування освіти, медицини, коли директор гімназії голодує тут, скажіть, будь ласка, ми не повинні з вами разом ставати тут добровольцями. Я вас дуже прошу, щоб ви пам'ятали одне. Я вам навів слова Біласа, учасника АТО Ярослава. Знаєте, що я вам хочу сказати? Я переглянув його сторінку, вивчив її. В нього багато дописів. Під одним дописом 4 лайка, під другим 7. Ви знаєте, скільки під цим дописом, де йдеться про етап дискредитації Майдану АТОшних людей? 153. Це люди, це суспільство вже розчаровується не тільки в Майдані, воно розчаровується вже в учасниках АТО. Через ось такі дії, які мають в Дрогобичі місце. Ми повинні спільно відродити довіру до учасників АТО, до учасників Революції Гідності. Тому що інакше, ще раз вам говорю, регіонали не сплять. Мене запитався Кіндратів Олег, капітан.
Пане Тарасе, ви знаєте, що регіонали повернуться скоро в ратушу? Я йому відповів, та вони нікуди не йшли звідси. Вони нікуди не йшли. Вони сюди ще й прийшли додатково. Подивіться, хто прийшов в міську раду і під чиїми прапорами він коли працював. Подивіться біографію, не знаєте, підійдіть, я вам покажу автобіографію деяких чиновників. Немає більшої втіхи для наших ворогів, коли атовці і майданівці, волонтери і інші громадяни почнуть між собою товктися. Ми відкриті до діалогу, але цей діалог має бути чистий, чесний. Якщо ми домовилися, ми перед тою сесією в кабінеті секретаря ради сиділи, з одного боку голови фракцій, з другого боку представники АТО. Ми вдарили по руках, ми домовилися про зустрічі, про спілкування, про діалог. Ви поламали ці домовленості, тому що учасники АТО просто сплюндрували і, ще раз говорю, принизили тих депутатів, повірте мені, які не є святі. І Балог не святий, і Димко не святий, всі святі на небі. Але ви не можете принижувати гідність ні одної людини, бо принижуючи одного, ви принижуєте себе. Дякую, прошу надати слово Руслані Галичі. Я не коментую ваш виступ. Спокойно. Ви звернулися до мене, що ви хочете сказати два слова. Так. Не про мене. Ваше прохання. Не моє виступ Руслана Галиші. Це ваше було прохання надати слово. Так. Я вам відповідаю, що я буду пропонувати зняти сьогодні з розгляду блок питань приватизації і перенести його на наступне пленарне засідання в зв'язку з тим, що, зокрема, і питання Руслана Галишина є на сьогоднішній день не вирішене. І щоб розглянути його додатково на комісії, вони в нас були на комісії, мають бути додаткові документи, ми розглянемо і скажемо висновок, чи виключати... Вона просить слово, я прошу надати, поставте на голосування. Чи виключати нам це з порядку денного чи ні. Тому... Я хочу перенести розгляд приватизаційних питань на наступне пленарне засідання. Пані Борисовичу, дивіться, я спеціально, коли ваше питання було внесено на комісію, я прийшов на дану комісію. І саме із-за того, щоб ми не вносили якусь інструктуру, щоб ми разом з вами розібралися, я сказав, що і ми вирішили це на погоджувальній раді, що це питання зніметься. І ми не будемо зараз ставитися, а ви прийдете, і ми розберемося всі, по кожному питанню, розберемося те, що є на комісії додатково. І після того, як на комісії ми приймемо рішення, і буде ваше питання розглядатися, коли буде розглядатися до ваше питання, ми вам дамо 2, 10, 5, скільки ви будете. Просто ваше ж прохання таке і було. І ще просимо вас, шановні депутати, пане Володимире, я думаю, що депутати всі погодяться. А так як питання не буде навіть розглядатися, ми повинні розібратися. То навіщо про нього зараз говорити? Тарасе, проблема про нього. Ви розумієте, що це питання показалося в порядку денному. Воно чомусь туди попало. Питання приватизації дружинських палів, які належать громадянам міста. Чи вас таке виступ? Дайте дві хвилини. Ігор Лазарєв сказав, що має бути завершена розминка, і
тільки шляхом голосування депутатського корпусу ми приймаємо рішення щодо надання слова. Пані Руслане, я думаю, що депутати вам нададуть, але ми вперше закінчимо розмірку з вашого боку. Вже 20 хвилин. Ми ж дотепер отримували слово регламент з цитуванням законів. В даній ситуації я звернувся до депутатського корпусу і спитав, чи депутатський корпус не заперечує. Жодного заперечення в даному питанні не було. І я користуюсь своїм правом, що я можу надавати слово, я надав слово до депутата, жодного заперечення не було. Все, будь ласка. Не було заперечень, що я перепрошую, пані Руслане, що включення трьох проєктів рішень, які тим були. Не було заперечень. Не було заперечень. Я такий депутат, як будь-який інший. Будь ласка. Процедурно ми маємо проголосувати за микрофон. Є депутати, які заперечують. Поставте на голосування, якщо є проблема. Це нема проблем зовсім, я не знаю, що навіщо це робити. Будь ласка. Пані Голиш. Є порушення закону. Мікрофон не вимкнутий. Чи вимкнутий? Добре, мене чути. Доброго дня. Доброго дня, мене звати Руслана Галишин. Я є представником мешканців будинку Ринок 15 по Майдан Ринок в місті Другобичі. Конкретно цей будинок, в якому є магазин «Бар Вишенка». На жаль, сюди ми прийшли не з ініціативи депутатів і міського голови, сюди ми прийшли з нашої ініціативи власне мешканців. Я маю тут лише 8 фраз, які я хочу зачитати, щоб не затримувати вашої уваги. Перша фраза я опускаю, тому що замість мене сказав цю фразу отець Іло. Наступне. Ми, мешканці будинку Ринок 15, заявляємо і сьогодні фізично присутні ось тут, ще раз кажемо, що ми, мешканці будинку Ринок 15, дозвіл на приватизацію наших підвалів в нашому будинку не давали. Згоди в тому числі. Сьогоднішнє голосування, яке мало би бути на цій сесії, це не є питання волі депутатів, це є питання закону. Депутат і чиновник має право на свою думку, на свою точку зору, але усі ухвалені рішення повинні опиратися виключно на закон. За 2 тижні, спілкуючись ми про це, що наші підвали віддали в оренду, а сьогодні мало вже розглядатися питання затвердження оцінки вартості наших підвалів, ми про це дізналися випадково 8 серпня 2017 року. За 2 тижні, сьогодні рівно 2 тижні, спілкуючись з представниками депутатського корпусу, чиновниками, представниками різних органів виконавчої влади, ми жодного не почули контраргументу в захист підприємця Малицького, який у змові з чиновниками ввів в оману Другобицький міськвиконком, Другобицьку міську раду, коли звернувся на отримання дозволу на приватизацію, на оренду наших підвалів, а згодом і на приватизацію наших підвалів. Третє. Наше питання не є спірне, не є виняткове, наше питання є однозначне, яке не підлягає дискусії, це азбука юриспруденції. Четверте. Порушення закону один раз, коли наше питання розглядали, надавали дозвіл на оренду наших підвалів, підвалів мешканців, породило, спричинило порушення його в подальшому. Тобто є порушення в наданні дозволу на приватизацію і порушення щодо прийняття чи ухвалення, чи рішення Другобицьким виконкомом щодо облаштування в нашому будинку, який належить до нерухомих пам'яток архітектури, облаштування входу в майбутній пивний бар з центру площі Ринок. Так, це жах. Отже, доказом того, що питання оренди наших підвалів розглядалося і ухвалювалося з грубим порушенням закону є те, що на всі документи, тобто я вам сказала, ми 2 тижні втратили нашого життя, ми ось тут присутні, на всі документи і найголовніше, на перший і основний документ, де є наша
письмова, нотаріально завірена згода мешканців, що ми даємо право підприємцю Малицькому приватизувати наші підвали. 34 квадратних метрів, до речі, просто щоб знали в чому. Питання, стратегічне питання, на всі ці документи накладено гриф секретно. Тому ми не бачили тих документів, ми були в комісії з приватизації, ми були в відділі депутатської діяльності, ми були в відділі оренди, не відділі, а в... Так, відділ оренди і приватизації, ніхто нам документів не показав. І останнє, що я хочу сказати. Пане Кушле, на профільній комісії з питань оренди і приватизації ви гордо сказали, що прийняття рішень вас уповноважила громада. Вас обрало 160 виборців. Ви це забули, але сьогодні є електронна пам'ять. Вас обрали 160 виборців. Тому ми просимо не Руслана Галишин, а мешканці будинку Ринок 15. Просимо вас не підміняти поняття і 160 виборців – це не громада, а ваша думка – це не закон. І тому я дуже конкретизувала до нашого питання, але я ще раз, слухаючи от тут в залі, розглядаючи питання, як відбувається процес. Це маленька схема, це маленька модель, як в Україні приватизовували заводи, як забрали власність у людей, а починалося все з маленького підвалу на площі Ринку. І тому, я не хочу говорити, у мене є дуже багато висновків, але так, як мені сказали, що і за вас візьмемося. За мене я є директор благодійної організації «Центр милосердя», яку ця влада минулого року в нахабний спосіб але це було питання волі, не закону. Але це було питання волі. Пана Хам'яка, де він є, пан Хам'як? Ану, покажіться. Встаньте, пане Хам'як. Це вас не перетворюємо, ми говоримо правду. Я вкладаюся в 5 хвилин. І мені сказали, що візьмемося і за вас. Але я людина, яка має честь і гідність. І я, сидячи тут в залі, не опустила голову і дивилася вічі оцю Ігору. І мені не соромно ходити вулицями нашого міста і площею нашого міста. Дякую. Вимушений відреагувати, так як у вашому виступі було згадано моє прізвище, і тому я просто вимушений прокоментувати. Не хотілося цього робити, але раз так, значить, я скажу. Я хотів доповісти по цьому питанню, детальніше розібравшись і з'ясувавши всі обставини, як це було. Я думаю, там буде багато цікавих речей, звичайно. Ну, насправді, я скажу так, пані Руслана, я не винен в тому, що закон про вибори депутатів місцевих рад дозволяє людині, за яку проголосувало 160 людей, бути представником громади у цій міській раді. Тому, якщо ви хочете його оскаржити, будь ласка, оскаржіть і можете цим зайнятися. Тепер наступне. Щодо підвалу у Вишені. Я вам поясню всім людям дуже просто. Пан Малицький, взагалі, в мене є така думка зараз, застереження, що я співвласник цієї будівлі, який має 100 квадратів на першому поверсі і близько 50 квадратних метрів на другому поверсі, спільною сумісною власністю має цей підвал. Просто не зроблений правильний розподіл. Це те, що мені витлумачили юристи, але офіційну довідку ми хотіли розглянути юридичного відділу на комісії і визначити, як воно має бути. Тому що якщо є 100 квадратних метрів, а людина має у власності 150, то вона відповідно так само має частку у цьому підвалі. Але яка ця частка? Тобто ви, як мешканці цього будинку, маєте, а він не має чи як? Має житло. О!
метрів має мати 17, то хай має свої 17, а кожен з вас має по 12, ми це можемо визначити. І при тому не потрібно ніякої рішення сесії про оренду. Воно належить йому на підставі цього рішення Конституційного суду, про який ви говорили. Все, дякую. Дуже дякую. Я би попросив, яка бере слово і яка говорить, що їй не соромно, я не знаю, тут залі присутній депутат, якому було соромно, він допускав очі, який ховається, чи де збігає. Депутатський корпус до сьогоднішнього дня, так, у нас є компроміси, деколи ми йдемо на дуже болісні компроміси, але для того, щоб місто розвивалося і рухалося вперед, ми зобов'язані, тому що це є право людини на помилку і право людини на єдине є будь-які компроміси. Я хотів сказати одну важливу річ, шановні всі присутні в залі і шановні депутатський корпус. Я хочу вам сказати таку річ, що за останні 25 років, ви вдумайтеся, просто вдумайтеся і мої слова поставте на шальки Терезів свого сумління. В місті руйнувалася повністю вся інфраструктура. Закривалися всі заводи. Зупинялися і не працює на даний момент, коли ми от з цим депутатським корпусом зайшли в цю залу, не працював жоден завод, крім бази, нафтопереробної бази. Все. І це не був завод, це нафтопереробна база. Більше нічого. Електроенергія. Нафтопереробна база, електроенергія. Ви просто передавали нафту. Ми нафтопереробний завод. Добре. Нехай буде так. Від нафтопереробного заводу, який не мав ніякої потужності. Місто Другобичів за цей час, коли працювали всі заводи, коли повністю функціонував у нас промисловий комплекс, не було виділено практично комплекс жодної копійки на ремонт шкіл, на ремонти лікарень. Кожен з вас, громадян міста Другобича, каже, що по 30 років і по 25 років, по 15 років не робилися ремонти доріг. І тільки зараз, за ті два роки, коли стоять всі підприємства, коли фактично зруйнована вщент інфраструктура, ми з тим депутатським корпусом, з тими людьми, які присутні тут в залі, спромоглися виділити і знайти кошти на ремонти практично всіх дитячих садочків, на ремонти всіх шкіл, які були в катастрофічному стані. Ми почали ремонтувати дороги, і тепер мені до вас, шановна громада, як так? Коли все процвітало і було, нічого не робилося, а зараз, коли все впало, з цим депутатським корпусом ми почали робити роботу і почали показувати результати своєї діяльності. Як так, коли всі нас звинувачують в тому, що ми самі закриті, а нас міжнародні інстанції, міжнародні організації визнають найвідкритішим містом України. І ми входимо в десятку найвідкритіших міст. Ми відкрили все повністю, починаючи від бюджету і кінчаючи нашими засіданнями, які приходять під камерами і розглядаються під мікроскопічною лупою кожного з тих, хто сидить в цьому залі. Тому я гордий тим, що в нас є такий депутатський корпус і що в нас є воїни, які завжди підтримували і не давали нам скинути. І ніколи, запам'ятайте, ніколи не вдасться деяким, я повторю слова, ті, що я казав іншим, московським бандитам і московським ушльопкам, щоб принизити завоювання революції і щоб принизити кожного, хто тут знаходиться в цьому залі. Тому, шановні депутати, шановна громада, ми повинні перед тим, як що сказати, про що висловлюватися, зважити і подумати, що зроблено, як зроблено і саме головне, ким зроблено. Тому що ті самі чиновники,
які сиділи 15 років тому назад, вони сидять зараз, але результати їхньої роботи зовсім інші. І ті чиновники були і при Ющенку, і при Кучмі, дуже багато ще засало, і при регіоналах, але вони виконували свою роботу. І виконували так роботу, як їх направляли, бо вони є службовці. І якщо вони йдуть супереч їхньому сумлінню, то ми знаємо випадки тих службовців, які писали заяву і йшли геть. І честь, і хвала. Точно так само і зараз. Якщо будь-який службовець відчуває, що він йде всупереч власному сумлінню, він має повне право піти геть, написати заяву і сказати, що висловити свою власну думку. Нас немає нічого закритого. Тому, шановні депутати, нам нема чого ховати очей, ми зробили дуже багато роботи і робимо дуже багато роботи. Ті, хто заважає нам робити, ми з ними самі розправимося. Шановні, я припиняю згідно нашого регламенту, припиняємо ми обговорення і приступаємо до розгляду. Особливо на міжнародних змаганнях. Але, на жаль,
остання подія, яка сталася буквально, можна сказати, місяць часу в місті Дрогобичі, вона трошки кинула тінь на наше місто і на імідж нашого міста. Це є подія, яка пов'язана з встановленням меморіальної дошки єврейською громадою напротив нашого головного корпусу університету на одному з будинків. Можливо, можна було й не говорити за цю подію, але вона набула таких масштабів, вона транслювалася по 24-му каналі, інші преса висвітлювала, вона вийшла, скажімо так, на міжнародний рівень. І, напевно, не було б тої проблеми, якби не безвідповідальність або нерозуміння своїх посадових обов'язків декого з чиновників нашого міста Дрогобич, які відповідають за ці питання, і тим самим підставили нашого міського голову, бо він своєю присутністю освятив встановлення цієї дошки. А питання зовсім просте. В місті Дрогобичі, як, напевно, в інших містах, є процедура, є положення, згідно якої, коли хтось хоче встановити чи пам'ятник, чи виклину меморіальну таблицю, подає заяву, вносить документи, їх розглядає наша комісія гуманітарна, виносить на сесію міської ради, вносить затверджується і все. Або відхиляється. І з цього приводу є заява депутата обласної ради Михайла Задорожного, ви, напевно, про неї чули. Це не наша компетенція, чи цей, скажімо, німецький офіцер, чи він є праведник, чи він не є праведник. Є висновок Інституту пам'яті, я з вашим, і його треба було просто розглянути. І тому є заява і просвіти Дрогобицької, і питання піднімалося на координаційній раді, і наша позиція проста. Дотримання чинного законодавства і дотримання положення і процедури, які встановлені місцем. Питання друге. Буквально на днях я мав таку можливість, прийшлося мені заїжджати декілька разів на територію нашого лікарняного містечка. І я побачив, що там напротив кафе будується якась споруда, яка вже, напевно, звичайний день вже дахом покрита. Коли я почав сказати, що це за споруда являється, ми давали дозвіл на встановлення гаража. Колеги, гаража! І мені тим більше стало прикро, бо я голосував за встановлення гаража. Були там аргументи, чому він там повинен був стояти. Мені дехто каже, що гараж може бути і двоповерховий. Може бути двоповерховий, але гараж, але не будівля з чотирьох стінами, яка йому внесена. Тому я звертаюся до міського голови, пана міського голова, прошу сказати, що це будується, хто то будує і чи є реагування нашої. У нас тепер вже є свій орган Держбудконтролю і інші свої структури на порушення законодавства на території міста Дрогобича. Дякую. Дякую. Значить, по-перше, питання, я думаю, що коли ми будемо його розглядати на наступному засіданні, всі питання і всі відповіді я вам даю, я себе не знімаю абсолютно. І не хочу покривати саме чиновниками, все-таки останнє рішення було за мною, і тому я дам вичерпну відповідь на дане питання, яке я вже давав у засобах масової інформації. І вважаю, що кожен дрогобичан мене підтримує в даному питанні, тому що людяність і жертовність, вона не має ніяких рамок, вона не має ніяких регламентів. Але я з вами згоден на повністю всіх 100%. Є питання, і їх треба просто нам просто розказати і знати. По другому питанні, знову ж таки, ми будемо розглядати сьогодні питання, і якраз от всі такі промахи по гаражам, по земельним ділянкам, я про все це говорив з кожним, зокрема депутатом. Всі ці промахи є, що мають своє обличчя, і вони мають свою відповідальність. Відповідальність голова міста не може знати про всі те, які видно, про всі земельні ділянки, які знаходяться, про всі вільні приміщення, які знаходяться в місті Дрогобича, про всі є компетенція, це є як в виконкомі, так і депутатів серед комісій, які визначають, виносять. І коли ми голосуємо, ми орієнтуємося і стверджуємося на те, що комісія провела все, що необхідно, і сказала нам все, що нам було потрібно для прийняття даного.
даному рішенні. Тому якраз от всі ті проблемні питання, про які ви говорили, про які говорять і атошні організації, і громадські організації, всі ті питання і вилилися в моє рішення до Офісу міської ради, яке сьогодні ви внесли до порядку денного. Тому ми вже, пан Роман Миколайович, ви наполягаєте, бо ми вже перейшли всі терміни, а тут ще є зі сторони атошників. Вони просять слова. Дякую, пані Віро, дякую. Атовців, дякую. Атовців, все правильно. Атовців, воїнів. І це, ви наполягаєте? Добре, тоді я прошу поставити на голосування. Будь ласка. Хочу звернутися до своїх колег-депутатів. На початку року ми з вами дружно, я один із тих, хто переконував, що нам дуже необхідно вкрай в зв'язку з великою злочинністю сприяв у створенні муніципальної варти, комунального підприємства «Муніципальна варта». Чесно, прикид хороший, нарядний. Зараз же навіть прийшов там якийсь природний відбір, попалися вже цікавіші люди і більш струнки. Але два рази я звертався до керівника комунального підприємства «Муніципальна варта». І взагалі перший вносив ініціативу того, що центр Дрогобича має бути закритий, тільки можуть заїхати сюди в короткий термін транспорт, який забезпечує життєдіяльність, а також бізнес міста, центральну частину, площі ринок. Це є необхідні речі, вони нікуди не ділися, тому що люди працюють згідно своїх квитів, які їм надала міська рада і дозвола на торгівлю, на підприємницьку діяльність. Але декілька разів вже прошу, якщо ви вирішили збирати гроші по 200 гривень, навіть з польських автобусів були бажаючі це зробити, туристи були приємно вражені. Ідея була така, тіц добровільно отримує гроші від бізнесу і за ці гроші починає будувати парковку. Тому що ми не можемо ставити шлагбаум, як хтось собі хоче поставити шлагбаум. Попробуйте вдома поставити собі перед хатою, відкривати-закривати, коли поганий заїзд. Спочатку ми маємо зробити місця облаштувати, парковки. І, здається, міський голова мені казав, що це буде і це робиться. Але парковка не може бути дуже далеко, вона має бути зручна, тому що все-таки бізнес приїжджає в центр і йде в міську раду. У нас, виходить, гроші будуть приїдатись на зарплату. Десь після моїх зауважень і моїх зустрічей з членами, з працівниками комунального підприємства «Варта» попробували трошки так пожартувати на ньому в Фейсбуці. Чесно, я дотримуюсь тої традиції, що якщо ти з неповноцінною людиною якоюсь неадекватною пробуєш говорити десь здалеку, то всі подумають, що ти такий самий, як він. Я не відгу. Кому цікаво побачити відео працівника, який просто в убитому стані, під сонцем, не може говорити навіть з працівниками міліції, яких я визвав, і вважає перепустку надану мені комунальним підприємством, міським господарством, і просить мене витерти одне місце, я єдине, що його може принизив, пояснив йому, що я не проктолог і не лікар. Якщо він хоче витертися перепустку комунальним підприємством, то треба сходити в лікарню. Там є проктологи, є якісь проблеми на суші. От. І коли працівники міліції приходять і кажуть йому, згідно статті пункт 63, ви не можете вже не відповідати, він і не сильно то говорив. Кому цікаво, я це відео можу показати. В Фейсбуці було б недоцільно позорити всіх представників комунальної варти, комунального підприємства «Муніципальної варти». Але тому я вас дуже прошу, Тарас Ярославович, я не буду голосувати за ті гроші, які ми далі будемо доплачувати тим людям, які проводять бездіяльність. Ще раз нагадую, коли я вставав тут, і фракція «Самопоміч», і просив, і підтримував, просив так само «Батьківщину», тому що були великі вагання, доцільність витрати коштів. Ми говорили про те, що перш за все завдання. Вони мають прийти хоча б контролювати продаж алкоголю і тютюну. Хоча б стати в магазин, де не видаються чеки, простояти там 2-3 дні. Ситуація вирішиться. У нас зараз недобір бюджетів. Шалений. Я був на засіданні комісії по акцизу, ну що, ми зробили декларування, що скажемо когось пожуримо. Я вважаю, на ту кількість працівників муніципальної варти не можуть спокійно стати в барах, ресторанах, де не видаються чеки, ні на пиво. Один бокал пляшки льов
Нам одна пляшка льоху продана пива парі, це є 1.90 гривень зразу тут же в бюджет міста. Уявіть собі, скільки грошей ми не дотримаємо. Того року ми не зберемо 22 мільйони. Зберемо все нормально? Зберемо? Ну, в мене бачення 36-38 мільйонів Дрогобичі. Це є грошей, має бути від поступлення. Це є зрозумілі, прості розрахунки в бюджет міста. Це є ті 12-15 мільйонів, за які ми можемо починати робити дорогу. На дорогу ми заклали, здається, 1.5 мільйона ремонту доріг. Дякую. Пане Романе, повірте, того наступу ми зробили дуже багато, дуже багато. Але він учасник АТО і депутат районної ради. Де я його схочем не зв'язав, не привіз сам нас. Добре. Ми просто зробили це. І я виробували, ви знаєте, що ми виробували на далі чому. Просто хочу сказати, що там даний виклад, це не є системно, скоріше. Пані Маша займається і робить дуже багато результатів робіт, за що ми є вдячні. Є факт вже на позиції. Значить, шановні, ми вже всі виступили. Значить, є одне єдине прохання від зі сторони Турції, що вони просили мене ще на початку сигналу до слова. Я тоді ставлю на голосування, що згідно процедури, щоб надати представників АТО слово для виступу. Прошу депутати голосувати за ставлення рішення. Ні, а зато не було заперечень, тут можна бути заперечення. Півтора місяця тому, 27.06, ми ініціювали звернення про оцінку роботи комісії земельної та її голови. Це була минула сесія, наскільки вам було, 27 червня. І тоді було прийнято рішення, що ми підготуємо наше звернення, воно пройде через всі комісії, і тоді керівництво міста, в особі голови міста Ростиславич Кучми, подасть розроблене рішення по тому нашому питанню, яке ми піднімали. Тоді воно було достатньо прийнято, що так треба зробити. Ми по нашому зверненню були проведені всі комісії. По тих комісіях майже ніяк не було прийнято рішень, було багато зауважень. І враховуючи ті зауваження, ми були на тих комісіях теж, потім ми більш детальну інформацію отримували. І було розроблено, і голова, враховуючи ті зауваження, також наші пропозиції на передостанню нараді Координаційної ради. Учасник АТО подав новий проєкт рішення, це він подав на комісію регламентну. Нове, які враховували всі ті зауваження, ми звернулися зі зверненням до голови міста, щоб він вніс ті зауваження, вніс інші пропозиції до рішення, він є обов'язковий і подав на регламентну комісію. Це рішення, яке зараз озвучуємо, воно не пройшло ще інші комісії, але воно обговорено попереднє наше звернення. І оце наш, і це рішення, що зараз вони поставили порядок денний, воно вже враховує всі ті зауваження. Але я вам процитую то звернення, на основі якого були внесені проєкт рішення, який ви маєте зараз передати, цей новий проєкт рішення. Проаналізовуючи дії депутатської комісії Дрогобицької міської ради щодо вирішення звернення Координаційної ради представників громадських організацій, учасників АТО від 27.06.2017 року щодо висловлення недовіри та заміну голови комісії ради з питань регулювання земельних відносин Балова Олега Богдановича, пропонуємо з метою якісної, продуктивної та відкритої для громадськості роботи комісії наступне. Перше. Постійну комісію Ради з питань регулювання земельних відносин переформатувати в повному складі, включаючи голову комісії. Друге. Списки учасників АТО, які перебувають в черзі на отримання земельних ділянок, доопрацювати в повному обсязі та
та зробити доступним для громадськості. Підписали керівники обласного районного ГО спільнощі з ветеранів АТО Кіндратів, голова ГО спілки учасників антитерористичної праці Дрогочини Богдан Гальчишат, голова ГО спілки учасників АТО Галичини А. Пусій, ГО голова Всеукраїнського об'єднання учасників АТО Сергій. Значить, я ще кілька слів, щоб ви працювали. Значить, ми не маємо ніяких персональних зауважень. Ми просто хочемо, щоб комісія працювала безвідмовно, засідання не переносилися, не зсилалися на якусь неузгодженість з комунальним майном, тому що депутати є не тільки просто голосівники, вони ще є і контролюючий орган. І якщо постійно йде стабільні недоліки десь комунального майну, вони мають мати вимагати чиновників звіти, розглядати їх на комісію, вносити правки, регламенти, постанови. От є несправедливість, яку ми вже озвучили неодноразово, по тих заявах, які були подані в 2015 році. І це мала бути ініціатива комісії внести такі зміни, щоб люди, які 3 роки вже розглядаються заяви, могли не прикриватися положенням, а внести зміни самі. Бо ви на той депутат, а не ми маємо їхати думати. Ми не є грамотні юридичні. І багато є зауважень. І ми не проти того. Ми просто хочемо, щоб було надофронтовано, щоб було достатня кількість людей, щоб було, ті люди мали довіру до них і були і головою підтримані, і ваших депутатських, і в нас не було до них ніяких претензій до роботи самої, не до людини. І ще хотів би до вас звернутися. У нас День Незалежності, у нас буде, і ми повинні його святкувати злагоджено. Тому хотів би всіх вас привітати з цим Днем Незалежності, прийдешні. Приймемо прошу участь в ньому, не будемо критикувати. І хотів би запропонувати секретарю міської ради, який звернувся в поліцію з питанням забезпечення порядку і охорони, не такі надзвичайні міри відмінити, бо ми координуємо діяльність, мене зводять, я координую, до нас звернулися представники поліції з Робочини. І вони попросили мене, як там є. Ми безробітні. У нас були якісь виступи, чи буде радикалізм. Я сказав, що у нас мешканців Дрогочини немає ніякого радикалізму. І потрібно зняти, бо приїхав Беркут Львова. Я би попросив пана Олега якось відмінити ті надзвичайні заходи. Нехай поліція йде працює, охороняє порядок, хай людський Беркут, ну не Беркут, звичайно, так називають, з Львова. Вернув себе до Львова. Ми ні на кого, ні на депутатів ніколи не будемо порушувати. Ми вас захищали. І не потрібно від нас захищатися дорогою. І це загальний мій вислів, а тепер я хотів би, коли персональні до мене звернення. Пане Дубко, дивіться, яка ситуація. Дійсно, моя дружина отримувала матеріальну допомогу. Це було, напевно, в 2014 році, коли я був тут за 14 рік вдома, десь порядка 2 тижні, був добровольцем і не отримав взагалі зарплату, першу свою заробітну плату, коли мене мобілізували в Станиці Луганській, мобілізували на рік. Я почав отримувати заробітну плату офіційно, як мобілізований. Я вам не витікаю. Я просто вам вийшли ситуацію. Ми з вами спілкувалися, навіть заочно не знаючи один другого. А як же? Я І коли була потрібна допомога, ми допомогли, чи могли. І ви допомогли, коли ви взяли 5 чи 6 переселенців до себе, до хати. Я не витикну, пане Андрію, я не говорю одне. Так, ми повинні працювати разом. Ми будемо працювати. І але, якщо ви думаєте, що пройшовши АТО, ви маєте більші права в цій країні, ніж інші громадяни, то я цього не погоджуюся. Ми вас поважаємо, закони вам надають право на землю, але ми є всі рівні, і я не дозволю міському голові, навіть тут в залі, в вашій присутності, обзивати далі московські ватники і московські фашисти. Кого ви так обзиваєте? Дроговицьких людей, які допомагали. Я вибачаюсь, дайте я закінчу і це. Я просто завершу, не завершу. Дивіться, яка ситуація. Я вас так підтримую в ваших діях, до речі. Ви просто не зверталися. От ви говорили за гараж. Ви пропонуєте там гараж знести. Це правильно, він незаконний. Я знаю, що Тарас Ярославович в курсі тої ситуації. Просто ви пропонуєте комусь щось зробити. А Тарас Ярославович не посадова особа. Він чекає рішення суду. Але ж не потрібно вам і мені чекати. Не потрібно комусь за нас не зробити. Беріть ескаватор, я до вас приєднаюся, і ми знесемо. Послухайте уважно, для цього є виконавча гілка влади, яку очолює міський голова. 200 чоловік отримує заробітну плату в місті за це. Про що ви говорите? В першу чергу.
І я би просив вас, я вибачаюся, все, ми закінчимо. Ми звертаємо, по любому питанню, ви до нас звертаєтеся, ми обсуждаємо, якщо ти їх справедливо підтримуємо і радикально. Звертайтеся і все, просто ніхто не звертався ніколи. Ні з Вальтові заводу, ні якісь проблеми. Звертайтеся. Тому ми збираємося у Тараса Ярославовича на координаційних радах, бо він звертається. Пане Андрію, ще раз вам кажу. Депутат, голова комісії, голова фракції, дає депутатське звернення. Оголошення вам тут, і голова зобов'язаний реагувати. А депутат приходить на ранкову розминку в понеділок, піднімає руку і каже, дайте слово сказати, знаєте, карається міського голови, пішов вон і пішов геть. Про що ви говорите? Дивіться, ми аж уже таки, ніде не буде господарського. Я тобі це вже в розрегламенту лишу. Я вас дуже прошу, щоб ми тут не сиділи і не тиснули на міську раду своєю присутністю. Дали вам можливість, щоб боїться нас працювати, розглянути наше питання по нашому зверненню. І ми відтягнули всі надзвичайні заходи, розглянути наше питання по нашому зверненню зараз, і ми тоді звільнимо приміщення, бо нам треба готуватися до проведення свята. Добре, дякую.